Привіт, малятка! У мене для вас сьогодні чудова новина. Всі ви знаєте, що для художників у нас є своя галузь типу IT. Це ігрова індустрія, де можна отримувати гарантований високий заробіток, ще й працювати в творчій сфері, ще й в своїй улюбленій, якщо ви дійсно любите ігри і все, що з ними пов'язано. І якщо це ваша тема, то у нас у YouTube з'явився україномовний, безкоштовний, класно структурований курс від Романа Гуро. Персонально Романа я не знаю, ми не знайомі, це не реклама. Просто щиро мені показала моя студентка цей курс, а я ділюся з вами. Він дійсно здається мені дуже класним, і це велика робота, це велика благодійність. Якщо дуже серйозно, я як вчитель розумію, що взяти, розробити такий курс, відзняти ці відео і викласти їх безкоштовно, це дуже велика благодійність. Тобто це дійсно крутий і цінний матеріал. Не дивіться, що вам не потрібно за нього платити.